Всім привіт! Ви на каналі Англійська Це Просто. З вами Оля, і ми продовжуємо вивчати англійську граматику по червоному підручнику Мерфі. Це в нас п'ятий урок, де ми розбираємо теперішній простий час. Отже, Present Simple, який раніше називали Present Indefinite, це одна з найбільш вживаних форм дієслова в англійській мові, бо за допомогою цього часу можна розповісти про факти, загальні правила, періодичні або регулярні дії. Тож раз у раз, коли ми розповідаємо, що кожного ранку ми прокидаємось о 7 годині, на вихідні ми проводимо час з рідними або дуже любимо подорожувати, то ми говоримо в рамках цього часу. Давайте розглянемо зображення в підручнику і розберемо деякі моменти. На першому малюнку в нас пара, яка задоволена своєю домашньою бібліотекою. Це зрозуміло з їхньої репліки. We read a lot. Ми багато читаємо. Що ми можемо сказати про них? They have a lot of books. Вони мають багато книжок. They read a lot. Вони багато читають. Ці речення вжиті в теперішньому простому часі, бо ми говоримо про факти. І ще маю зазначити дієслово have, яке вражає володіння чимось. Типу, я маю сім'ю, машину, дім або бібліотеку в домі завжди буде вживатись у Present Simple. Тепер поглянемо на іншого персонажа, який стверджує: I like ice, cream», я люблю морозивом. Дієслово like теж вживається у Present Simple і ніколи не вживатиметься у тривалому часі, навіть якщо наші уподобання можуть бути тимчасовими. Все одно речення з цим дієсловом будуються у Present Simple. Читаємо далі. He's eating an ice cream. Він їсть морозиво. He likes ice cream. Він любить морозиво. Отже, любить завжди, а їсть саме зараз. Тому речення вжиті в двох часових формах. Перше речення вжито у present continuous, теперішньому тривалому, яке виражає дію, що відбувається в даний момент, а друге речення у present simple, бо ми говоримо про постійну дію. Цей час будується просто. Якщо ви подивитесь внизу на табличку, то побачите, що з такими особами, як I, V, U, Z, ми вживаємо просто першу форму дієслова: read, like, work, live, watch, do, have, а з третьої особи однини, а саме він, вона, воно, he, she, it, то з цими особами ми до дієслова вже будемо додавати S в кінці. Тому він читає, буде He reads, або вона любить, she likes. Він працює, he works, він живе, he lives. Вона дивиться she watches. Воно має, it has. Подивимось тепер на приклади: I work in a shop. Я працюю в магазині. My brother works in a bank. Мій брат працює в банку. Речення побудовані за правилом. Якщо в нас вживалась особа I, я, то після неї була просто перша форма дієслова work, Змінилась особа. My brother – мій брат, тобто він, тому до слово додали s. Lucy lives in London. Her parents live in Scotland. Отже, Люсі живе в Лондоні. Люсі це вона, третя особа однини, Тоді слово додаємо S. Її батьки живуть в Шотландії. Батьки це вони, це третя особа множини, тому до дієслова ми нічого не додаємо. І останній приклад: – «It rains a lot in winter». Взимку багато дощить. А слово рейн може виступати як підметом, так і присудком. І в даному реченні це в нас присудок «rains». Отже, дослівно воно дощить багато взимку. «Rain», так як це діє слово, вживається з особою «it», то ми до нього додаємо S it rains». Варто запам'ятати такий момент. Дієслово have, яке означає мати, володіти з третьої особою однини змінюється на has, тобто буде помилкою, якщо ви до слова have додасте s за правилом, тому що такого слова не існує. Have змінюється лише на has. Тому якщо ми скажемо джо приймає душ кожного дня, то буде Джо has a shower every day. Has a shower це приймати душ, тобто мати душ. Принцип побудови речення в present simple ви зрозуміли. Тепер зосередимось на тому, як правильно додавати S в кінці до дієслів. І перед нами відразу правило, що до дієслів, які закінчуються на шиплячий звук, ми додаємо ІС для пом'якшення, як у прикладі. Pes здавати буде passes, наприклад, здавати екзамен, пас – Пасис ми додаємо ІС, тому що S це шиплячий звук. Далі дієслово finish. Теж бачимо SH дає шиплячий звук, тому для пом'якшення ми пишемо ES в кінці. І читаємо finishes, «passes», Те finishes. Теж саме з дієсловом watch. Шиплячий звук в кінці, додаємо «es» і виходить watches. Теж саме стосується дієслів, які закінчуються на O. Наприклад, do робити, але він робить буде he does, і вже змінюється вимова. Go ходити, він йде. He goes. В дієсловах, які закінчуються на приголосно, плюс вай, відбувається наступне. Вай випадає замість неї. Ми ставимо I з крапочкою і потім знову додаємо S. Тому в вчитися, він вчиться буде He studies. або слово try намагатися, старатися. Ми додаємо. I і S, і y при цьому випадає, виходить Tries, але це відбувається лише тоді, коли перед Y є приголосна. Якщо ми е, напишемо такі слова, як PLAY – грати або stay залишатись, то побачимо, що в цих дієсловах вже стоїть голосна перед Y. play і stay. Отже, A перед Y, тому Y не випадає, ми додаємо S як в загальному правилі. Стейс підсумовуючи все вище сказане, робимо висновок, що present simple вживається, коли ми говоримо про прості істини, про факти, про те, що є загально прийнятим, або про те, що відбувається на постійній основі, або регулярно, або час від часу. І знову зачитаємо приклади: I like big cities. Я люблю великі міста. Your English is good. Твоя англійська хороша. You speak very well. Ти говориш дуже добре. Тут ми теж викладаємо правдиві факти. Наступне: Tom works very hard. Том працює дуже тяжко. He starts at 7.30 and finishes at 8 o'clock in the evening. Він починає о 7.30 і закінчує о 8 вечора. Ді слова стоять в теперішньому неозначеному часі, бо ми говоримо про регулярність повторюваних дій. Отже, Том працює кожен день. Так? Ми ставимо S до дієслова, тому що в нас особа він, Том. Далі він починає. Теж ставимо S до дієслова start. І finishes. Ми приєднуємо і S, тому що в нас дієслово закінчиться на шиплячий звук. Наступне The Earth goes round the Sun. Земля обертається навколо сонця. Це загальновідомий факт. Тому дієслово стоїть в Present Simple. І як бачите, так як дієслово закінчується на О, вживається з третьою особою однини, ми в кінці додаємо ІС. We do a lot of different things in our free time. Ми робимо багато різних речей у наш вільний час. Теж вживаємо Present Simple, бо ми говоримо в цілому про те, що полюбляємо робити у свій вільний час. It costs a lot of money to build a hospital. Це коштує багато грошей, щоб побудувати лікарню. В цьому реченні ми теж висловлюємо твердження і використовуємо теперішній назначений час. Особа ID, тому до дієслова додаємо S. Coasts. Маю зазначити, що кожна часова форма в англійській мові має свої слова-маркери, слова-індикатори, які вказують на той чи інший час. І в present simple такими словами виступають прислівники частоти: Adverbs of Frequency. А саме always, завжди, never, ніколи, often – часто, usually, зазвичай, sometimes інколи. В реченні вони займають позицію після підмету, перед присудком. Давайте розглянемо приклади. She always gets to work early, с завжди прокидається на роботу рано. Як бачимо, маркер часу always завжди, який вказує на те, що е, дієслово вживається в present simple. От ми бачимо, ми доставили S до дієслова і стоїть між підметом і присутком. Наступне: I never eat breakfast. Я ніколи не снідаю. Те ж саме спочатку: хто я, потім як часто? Ніколи. І далі дієслово eat їм. We often go away at weekends. Ми часто. Від'їжджаємо на вихідні. Теж саме прислівник частоти Often стоїть між підметом і дієсловом. Марк plays football on Sundays. Марк завжди грає у футбол щонеділі. I sometimes walk to work, but not very often. Я інколи хожу на роботу, але не дуже часто. Теж слово sometimes ми поставили після підмету. Але варто пам'ятати, що якщо в реченні вжити дієслово стану to be, яке в реченні з особами змінюється на «am» і are, то в такому випадку наш прислівник частоти буде стояти після нього. Запишу приклад: «He is usually late. Він зазвичай спізнюється. Отже, індикатор usually стоїть вже після дієслова стану is. Те ж саме буде в наступному реченні. They are never tired, вони ніколи не втомлюються. Те ж саме, там, де є дієслова ЕМ і ЗА, то маркер часу, прислівник частоти, буде стояти після дієслова. Перейдемо тепер до вправ, де ви можете перевірити себе, як ви засвоїли даний матеріал. У першій вправі ми повинні відкрити дужки і вжити подані дієслова з особами, додаючи S або «es» в кінці. Ну, поїхали. Вона читає. She reads. Він думає: He thinks, додаємо просто S. Воно літає, it flies. Пам'ятаєте, якщо перед вай стоїть приголосне, «вай» випадає, натомість ми пишемо I з крапочкою. Плюс Yes. І виходить flies. It flies. Він танцює. Танцювати «dance». і в кінці не вимовляється, але пишеться. І з третьою особою до дієслова додається S, і вимовляється вже dances. He dances. П'яте дієслово have. Пам'ятаєте, що have змінює корінь і буде has. She has. І шосте дієслово finish. Закінчиться наш шиплячий звук, тому, за правилом, ми маємо додати іс It finishes. Переходимо до другої вправи, подивимось на кожен малюночок і утворимо правильні речення під ними. Отже, перший малюнок My Piano, він каже, моє піаніно, тож він грає на піаніно, тому, у прикладі, використано дієслово play, і до нього додали S. Бо третя особа однини He plays the piano. Ми тут нічого не змінюємо, тому що перед вай стоїть голосна. Запам'ятаємо, що якщо голосна плюс вай, то ми просто додаємо S. Другий малюнок Our house наш будинок. Він показує, що то їхній будинок. Отже, вони живуть у дуже великому будинку. Жити буде лив, і ми його ніяк не змінюємо, тому що у нас множина. Вони живуть, тому запишемо They live. In a very big house. Подивимось на третій малюнок. Отже, перед нею велика тарілка фруктів. В реченні багато фруктів, a lot of fruit. Запишемо речення, що вона їсть багато фруктів. Їсти eat. Вона це третя особа однини, тому додаємо S. She eats a lot of fruit. На четвертому малюнку. Теніс is my favorite sport. Він каже, що теніс це його улюблений спорт, отже, він грає в теніс. He plays tennis». Коли ми говорили про піаніно, то вживали означений артикль The, і так завжди відбувається, коли ми вживаємо дієслово play з музичними інструментами. Play the piano, play the guitar, play the violin. Але коли ми говоримо про спорт, то ми не вживаємо артикль взагалі. І виходить: play football, play tennis, play basketball, play volleyball, etc. П'ятий малюнок. We love films. Ми любимо фільми. Отже, робимо висновки, що вони багато ходять до кінотеатру. Вони they і ходити буде go, ніяк не змінюється. They go to the cinema a lot. І нарешті в нас останнє зображення 7 годин вночі. Отже, він спить, 7 годин Вночі. Спати слип, особа він, тому до дієслова додаємо S. He sleeps 7 hours a night. Виконаємо ще одне завдання. Це четверта вправа, в якій нам потрібно не лише поставити подані слова у правильний порядок в реченні, а ще й вжити правильну форму дієслова, поставити S в кінці, де це необхідно. Розглянемо приклад: «Sue always arrives early. СЮ завжди приходить рано. У нас є індикатор, маркер теперішнього неозначеного часу always, і ми його ставимо після підмету, після СЮ. Дієслово вживаємо з S, тому що в нас третя особа однини. І так, друге речення: бачимо, хто я. Далі. Дієслово хожу, але окрім цього, в нас ще є індикатор часу. Тому спочатку ми скажемо я, потім як часто? Ніколи, і далі «хожу», а потім вже другорядні члени речення куди і, можливо, коли, якщо потрібно. Отже, я ніколи не хожу в кінотеатр. I never go to the cinema. Слово never виступає заперечувальною часткою. I never go to the cinema. Третє речення Мартіна завжди. Працює старанно або завжди тяжко працює. Martina always works hard. До дієслова додаємо S, тому що говоримо про Мартіну, про неї. Martina always works hard. В четвертому, хто? Діти. Потім, як часто, зазвичай, що роблять? Люблять шоколад. Children usually like chocolate. Дієслово не змінюється. Children Usually like chocolate. У нас третя особа множини, тому ми не додаємо S. У п'ятому Джекі завжди любить вечірки. Джекі він, тому дієслово пишемо з S. Джеки always enjoys parties. В дієслові enjoy є голосна, яка стоїть перед вай, тому нічого не змінюємо, лише додаємо S. Enjoys parties. Шосте Я. Часто забуваю імена людей. I often forget people's names. Так і запишемо. Сем ніколи не дивиться телевізор. Сем це третє освободнений, тому до дієслова додаємо S, а точніше, і S після шиплячого Ч. Watches. Sam never watches TV. У восьмому реченні скажемо так: ми зазвичай. Йому о 7.30. We usually have dinner at 7.30. І запишемо. We usually have dinner at 7.30. І останнє. Kate зазвичай втягає гарний одяг. Kate це вона, тому до слово wear ми додаємо S. Kate always wears nice clothes. Повторимо останній раз. Kate always. Wears nice clothes Трохи попрактикувались. Тепер переходимо до шостого року, де ми продовжуємо вивчати теперішній простий час, а саме його заперечувальну форму. Розглянемо малюнок і зачитаємо речення. Coffee. No, thanks. I don't drink coffee. Каву. Ні, дякую. Я не п'ю кави. I don't like my job. Я не люблю свою роботу. З поданих речень ми розуміємо, що вона не любить каву, а він не в захваті від своєї роботи. Ми бачимо, що в нас стоять такі допоміжні як don't, і якщо у нас третя особа однини, то ми вживаємо doesn't. She doesn't drink coffee. Вона не п'є каву, He doesn't like his job. Він не любить свою роботу. Отже, щоб утворити заперечувальні речення в Present Simple, потрібно до. Основного дієслова додати допоміжні don't і doesn't. Давайте розглянемо табличку. Тут ми бачимо, що з тими дієсловами, які не брали S, ми ставимо заперечувальне допоміжне don't, або повна форма do not. А з тими дієсловами, які брали S, так як вони вживаються з третєї особою однини, то ця S переходить в допоміжне don't, яке стає doesn't, і після нього. Ми вже ставимо першу форму дієслова. Тобто не потрібно потім додавати S або змінювати корінь, як це відбувається зі словом have. Отже, я працюю, I work, і в запереченні буде я не працюю, I don't work. Те ж саме, наприклад, ти любиш you like, ти не любиш you don't like. А якщо в нас він, вона, воно, то ми скажемо він працює, he works, але він не працює, вже буде He doesn't. Work. Бачимо оця S, яка стояла з дієсловом, вже перейшла в допоміжне. Наприклад, вона любить she likes, вона не любить, she doesn't like. Він робить, he does. Він не робить, буде he doesn't do. Прочитаємо наступні речення: I drink coffee, but I don't drink tea. Я п'ю каву, але я не п'ю чай. Тож в одному реченні ми бачимо дієслово у ствердженні і в запереченні drink, don't drink. Сію drinks tea, but she doesn't drink coffee. Су п'є чай до дієслова ми поставили S, тому що особа вона. А в запереченні, оця S, вона перейшла в заперечувальне don't, і воно стало doesn't. І далі ми просто пишемо дієслово drink. But she doesn't drink coffee. You don't work very hard. Ти не працюєш дуже старанно. Тут все просто: особа you, друга особа однини то множини, Ми вживаємо don't. We don't watch TV very often. Те ж саме, ми не дуже часто дивимось телевізор. The weather is usually nice. Погода зазвичай гарна, хороша. It Doesn't rain very often. Не часто дощить. Дієслово «rain» вживається без S, тому що вона вже перейшла в допоміжне doesn't. «Sam and Chris Don't know many people. Сем і Кріс не знають багато людей. Ми вживаємо заперечувальне don't, бо ми говоримо про двох людей: про Сема і Кріса. Отже, робимо висновок, щоб утворити заперечувальне речення. В теперішньому неозначеному часі в Present Simple ми вживаємо такі допоміжні заперечувальні частки, як don't і Doesn't, після яких ми вживаємо просто першу форму дієслова, інфінітивну невідмінювану форму. Сподіваюсь, це не було складно, тому перейдемо до практичного завдання. Ліворуч подані твердження, нам потрібно утворити заперечення. Я граю на піаніно дуже добре, I play the piano very well. І заперечення звучатиме так: I don't play the piano very well. Все, що ми зробили, це ми перед нашим дієсловом play поставили заперечувальну частку don't. Наступне: Анна грає на піаніно дуже добре. Anna plays the piano very well. Вже дієслово стоїть з S в кінці, тому в запереченні буде Anna doesn't play. Третя речення: They know my phone number. Вони знають мій номер телефону. Заперечення утворюється за допомогою частки don't. Вони не знають. They don't know. We work very hard. Ми працюємо дуже тяжко. Ми не працюємо. буде «We don't work very hard. П'яте цікаве речення, бо в нас дієслово has. Давайте подумаємо, як ми утворимо заперечення з цим реченням. He has a bath every day. Він приймає ванну кожен день. Приймати ванну це сталий вираз і вживається з дієсловом have has. Отже, він не приймає ванну. Буде he doesn't, а потім перша форма дієслова have, тобто незмінювана. He doesn't have a bath every day. You do the same thing every day. Ти робиш те ж саме кожен день. Ти робиш. Змінимо на ти не робиш. You don't do. You don't do the same thing every day. Перше don't це заперечувальна частка з допоміжним do, яке перекладається як не, і основне дієслово «do» – «don't do». Ще хочеться сказати пару слів про те, як правильно вживати прислівники частоти в заперечувальному реченні. І почну я з прислівника частоти «never», ніколи. Він вже показує заперечення, тобто ніколи. І в англійському реченні має стояти лише одне заперечення. Тому запам'ятайте, що з прислівником частоти «never» ми не будемо вживати заперечувальне «don't» або «doesn't». Отже, я ніколи не дивлюсь, буде «I never watch TV». Він ніколи не дивиться, буде «He never watches TV». Якщо ми змінимо прислівник частоти на, наприклад, often, я часто дивлюсь телевізор, або скажемо в заперечені я не часто дивлюсь, I don't often watch TV. Тобто ми пишемо спочатку підмет, хто я, потім заперечувальна частка don't, лише після неї ми ставимо прислівник частоти, і потім наше основне дієслово I don't often watch TV. Давайте напишемо. З іншою особою, наприклад, вона не часто ходить в кіно. She doesn't often go to the cinema. Теж саме спочатку хто особа, потім заперечувальна частка doesn't, далі прислівник частоти і основне дієслово. Ми можемо поставити прислівник частоти в кінці речення, якщо ми до нього додаємо слово very, наприклад, дуже часто. Тому буде так. I don't. Go to the cinema very often. Я не часто ходжу в кіно. Або Я не часто дивлюсь телевізор. I don't, watch TV very often. Я дуже сподіваюся, що ви зрозуміли, як будуються речення та заперечення в Present Simple. На наступному уроці ми розглянемо, як побудувати питання в Present Simple. І я вам бажаю успіхів! Ніколи не зупиняйтесь на досягнутому. Bye-bye!